Доброго вечора, слава Ісусу Христу, дорогі друзі, радий вітати вас у стінах Центру Шептицького Українського католицького університету, у просторі, який вже упродовж 7 років здійснює, реалізовує просвітницьку місію нашого університету, але по суті є місцем зустрічі культури, освіти і науки у Львові. І за цей час, я думаю, що всі ви знаєте, як багато всього відбувалося в наших стінах, які різноманітні події були. І особливо тішить те, що навіть в часі війни Центр Шептицького продовжує говорити про культуру, в часі війни продовжує реалізовувати і свою місію, і збирати людей небайдужих до мистецтва. Саме на такій події, дуже важливій, ми знаходимося сьогодні. Подія, яка буде якби концентруватися довкола постаті Олекси Новаківського, нашого великого художника минулого ХХ століття, але подія, яка органічно лягає у низку заходів, у стратегічний напрямок нашого університету, який ми називаємо про себе Шептицький. І наш університет, і Центр Шептицького намагається пропагувати постать митрополита Андрея, його життєвий доробок, його вчення, його праці в Україні і назовні. Ми намагаємось перекладати спадщину Шептицького на мову сучасності. Багато чого було зроблено в попередні роки, ще доковідні, довоєнні, але ми продовжуємо розвиватися. І тільки нещодавно у нас відкрилася виставка, яку ви можете ще побачити, ескізів Олекси Новаківського до портретів Андрея Шептицького. Тиждень чи 2 тижні тому у нас була дискусія про митрополита Андрея як культурного діяча. Дуже цікава дискусія, де ми зібрали провідних експертів, дослідників саме спадщини Шептицького. А сьогодні ми будемо говорити про його одного з найулюбленіших чи то учнів, чи то партнерів, може навіть партнерів по мистецтву Олекса Новаківського, який мав дуже цікаві, глибокі стосунки з митрополитом, ну і, власне, який вплинув на все українське мистецтво тієї доби. І я радий представити вам наших гостей, знову ж таки, команда між, трансміська, чи не знаю, як це сказати, команда, яка представлена і Києвом, і Львовом. Це Звенислава Новаківська, правнучка Олекси Новаківського, засновниця проєкту «Новаківський Space». Власне, я думаю, ви матимете можливість розповісти більше про цей простір. Пані Діана Клочко, заслужена працівниця культури, мистецтвознавчиня, есеїстка, членкиня ПЕН України і, власне, лекторка, яка брала участь вже неодноразово в проєктах Центру Шептицького. Її записи ви можете послухати на YouTube-каналі нашого центру про культуру. І дуже радий, що ви знову відгукнулися і знайшли можливість бути з нами. Пан Ігор Жук, викладач нашого університету, мистецтвознавець, один з куратор, власне, виставки, про яку я говорив, яка розміщена в холі, а також куратор виставки ще однієї, присвяченої Юліану Захарєвичу, яка розміщена у нас в цокольному на зеленій стіні. Він доцент кафедри історії гуманітарного факультету нашого університету. Пан Богдан Масюга, кандидат мистецтвознавства, арт-директор нещодавно створеного Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій», дослідник творчості Новаківського, один з кращих мистецтвознавців, яких я знаю, даруйте за тавтологію, тобто, якого я дуже шаную і поважаю.
автора музею музею модернізму, який став зірковою подією останніх років у Львові. І та й все, так? І, власне, модераторка нашої події, моя заступниця, менеджерка з культурних подій Центру Шептицького Ярослава Яковлєва. Завдяки, значною мірою завдяки зусиллям якої відбувається ця та багато інших попередніх подій, за що я дуже вдячний їй та всім решті команді Центру Шептицького. Будь ласка, сподіваюся, у нас буде цікава і конструктивна дискусія, яка викличе і запитання в залу, і бажання пізнати Новаківського глибше і більше. Дякую, пане Олеже. Отже, сьогодні ми з вами будемо мандрувати світом. Ну, це, напевно, замало. Всесвітом Олекси Новаківського. Наша дискусія має назву «Олекса Новаківський – митець епохи», і ми, звісно, дамо відповідь на це запитання. Але почнемо з того, що ми собі, самі собі нагадаємо, хто такий Олекса Новаківський, який доробок він здійснив для української культури, і, зокрема, яким був він сам по своєму життю. Наші колеги будуть нам допомагати розбиратися в цих питаннях. В нас наша дискусія буде складатися з трьох частин. Перше – це буде питання і коротка відповідь експерта, наших запрошених гостей. Далі ми перейдемо до розкриття саме головного дискусійного питання і завершимо на запитаннях із залу. Домовились? Щиро дякуємо кожному з вас, хто в такий дуже складний час все ж таки відвідує культурні заходи. Це теж дуже важливо для нашої України. Отже, мова Олекси Новаківського була ані прісна, ані голосна. Його внутрішня свобода була такою запорукою його самовираження, його глибини. Але передусім, якщо починати розглядати постать Олекси Новаківського, ми маємо зафіксувати собі декілька таких, нібито зараз здається, звичайних фактів. Олекса Новаківський народився на Вінниччині в досить простій сім'ї. Ось, але не дивлячись на виклики долі, він здобув європейську освіту, започаткував свою власну художню школу, створив собі ім'я, як сучасною мовою, та ми можемо прослідкувати. І так само він здобув дуже велику репутаційну цінність серед культурних прошарків не лише львівського середовища. Тому перше моє питання буде до пані Дзвенислави. Воно буде складатись з декілька питань. Ось, по-перше, хто такий Олекса Новаківський? Що він лишив нам в спадок? І загалом, де зараз цей спадок знаходиться? Угу. О, тепер включений. Супер. Дякую. Питання, власне, якраз я би почала відповідати на нього, на це запитання, з того, що ким він був в стосунках з Шептицьким. І бачите, власне, якраз, якщо ви запитаєтеся будь-яких там дослідників навіть теми Шептицького, я колись розмовляла з паном Мирославом Марановичем, та він каже: ну, але ж, ну, це був просто художник, який був фінансований Шептицьким. Та, і це один з таких міфів, який є пов'язаний, власне, якраз з життям мого прадіда. Це те, що він просто був митцем, і це все, що зв'язувало його з Андреєм Шептицьким. А насправді історія така, що тоді Україна, власне, якраз коли ми говоримо там про перелом між століттями, були розвали імперій, і коли розвалювалася Австро-Угорська імперія, то ви пам'ятаєте, що Україна готувала свою заявку на успіх, на те, щоб ми отримали свою незалежність тоді. І чи знаєте ви, чому була назва на Шептицькому головна причина, чому ми її не отримали тоді?
хоча в нас була людина королівської крові, який був готовий очолити, якщо б це була монархія, у нас були б всі правильні подані папери, була підтримка, яка групою була там, власне, в Версалі, бо це була Версальська угода. Чи ви знаєте головна причина, яку назвав Шептицький? Ну, можливо, у вас є здогадка. Головною причиною Шептицький називав те, що у нас на цей момент не було своєї еліти, на яку могла би спиратися державність. А державність – це не може бути, власне, якраз те, що стоїть на кількох людях. Це має бути мережа, яка є взаємній підтримці. В Польщі на цей момент була шляхта, яка була готова і підтримувала і культуру, і освіту, і підприємництво. І, по суті, з цього моменту Шептицький запустив великий проєкт, власне, якраз освіти, який допомагав піднятися українцям і починати зростати до рівня української еліти. І оскільки з точки зору Шептицького, але не тільки Шептицького, а з точки зору навіть сучасної Європи, не буде той підприємець вважатися цивілізованим, і країна не буде вважатися як рівною до діалогу, якщо в ній немає своєї культури і немає освіти в підприємця достатньої високої, щоб мати цю культуру. І саме тоді один з проєктів, який вони започаткували, це перший проєкт, який був започаткований групою колег, і був створений український таємний університет, який, по суті, виник з причини того, що був, власне, якраз Польща, яка виграла з точки зору, власне, якраз державності на цей момент і ввела польську мову в навчання, і почала в мову так само включати культуру. І український таємний університет – це була, власне, якраз дуже активна дієва спроба почати навчати еліту. Таємний університет проіснував кілька років. Як продовження цього сталася академія школа Новаківського. Це не була його школа в тому сенсі, що тільки він там викладав. Це, по суті, була академія мистецтв, в яку були запрошені різні професори, в тому числі Мішим, і Холодний теж там викладав, і Шептицький там викладав, і була когорта різних професорів. І головна була задача – це давати мистецьку освіту, причому таку, щоб українська, те, що відбувалося в Україні, як поступ, власне, як розвиток модернізму, вписувалося відразу як елемент того, що ми є в тренді загальноєвропейському. І за що я дуже дякую, власне, якраз Діані, коли ми почали, власне, досліджувати цю всю історію. Тобто, як Шептицький, так і Новаківський, по суті, вони були партнерами в двох речах. В тому, щоб дати Україні еліту, яка була достойною і визнаною всією Європою. А друге, що, власне, якраз вони давали, власне, якраз цей контекст, вони були провідниками створення української культури, українського прориву в нове мистецтво, в нову культуру, в нові погляди, в нову філософію, з паралельним вписанням це в те, що відбувалося у світі. І це, власне, якраз, мені здається, що є найголовніший спадок. Водночас це є спадок, який ми успішно забули завдяки радянській владі, яка зробила, знаєте, цю історію про наших предків дуже лінивою і нецікавою. І я б сказала, що як постать Шептицького, так і постать Новаківського – це є дві такі забронзовілі класичні фігури. Моє улюблене питання до людей, які кажуть, що знають Новаківського – а що ви знаєте про його життя? Якщо хтось якісь картини може назвати, тут я зараз експериментувати залом не буду, але то якщо спитатися, що ви знаєте про його життя, то тут починає виникати дуже багато різних там, моментів, те, що ну, про життя, то якби і не знають. Водночас величезна перевага культурних цивілізованих країн – це є переказування цього наративу провідників культури як живих людей, на яких би хотілося бути схожими. І мені здається, що це, власне, якраз те, що ну, от головна задача проєкту «Новаківський спейс» – це в тому, щоб знімати цю бронзовілість і давати можливість впізнавати щось цікаве і важливе для себе в тих людях, які ще теж переживали період міжвоєнний і воєнний,
які теж були в кризі, які теж були в своєму екзистенційному виклику, і що ж вони робили в цей момент, оце найцікавіше. Та? І чому їх те, що вони зробили, стало в певній мірі основою потім для того шістдесятництва, на основі якої стояла потім революція на граніті, потім наступна революція, та? І тепер на чому ми стоїмо і боремося за незалежність, мені здається, що десь воно укорінено в той період, коли вони творили разом. Він змінотворець для вас, ваш прадід. Так. Так. І для мене, як для людини, яка професійно займається управлінням змінами, це було величезним відкриттям. Дякую. Пане Богдане, хочу перейти до вас. Маю таке до вас запитання, як до мистецтвознавця. На вашу думку, коли саме формується Олекса Новаківський як митець, що в ньому було настільки особливого, чим він чіпляв та в свою аудиторію? І, можливо, у вас є порівняння його постаті з постаттю відомого художника або ще якогось, не знаю, якоїсь персоналії з точки зору мистецтвознавця? Ну, мені дуже тяжко кількома словами сказати про великий період Філатівської реформи в Краківській академії, так? От. А це тоді, коли Матейко втратив авторитет, і вся модерна молодь викладачів, які викладали в той час Краківській академії, надихнуті змінами мистецтва в Європі, зробили практично, ну, формальну революцію. І в два роки, в кінці 19-го століття, Краківська академія стала величезним таким центром модерних віянь. Так? І Люліан Фалат, який не був суперрисувальником, став лідером цієї всієї реформи, він став новим ректором. І я думаю, що тоді, коли оці віяння свободи запульсували, і я думаю, що це співпало разом з тим, власне, що Дзвінка вже сказала, так, що українці мали амбіції втвердження державного. Я думаю, що ці всі становлення національні, які були в Східній Європі наприкінці 19-го, початку 20-го століття, вони зачепили також Україну. Для мене становлення Новаківського, ну, я б сказав, що його становлення вже було в Одеському училищі, я б сказав так, непогане. Тобто він вже мав вектор, в який він мав рухатись. І, як на мене, тут не варто нам знаходити аналогії художників і порівнювати з кимось Новаківською. Для мене, от я дуже великий противник чужих термінів, чужих назв. І, власне, цей мистецький центр, який я очолюю, ми маємо за мету створити, скажімо так, нову систему термінів і вартостей, де б Україна мала свої самобутні явища. Тому що коли ми говоримо про український модерн, це в тому відчувається вторинність. Коли ми кажемо українська сецесія, це також вторинність, тому що сецесія не українське слово. Розумієте, так? От. І в нас були зовсім інші процеси. Наша історія і наш вектор кардинально відрізняється від того, що було в інших країнах. Тут я думаю, що ми на порозі того, що період становлення Новаківського, тоді, коли з'являється українська модерна нація, ми повинні до цього зараз шукати нові ключі і терміни. От. Як на мене, причина, власне, цього, знову ж таки, повернемося до Шептицького, тому що для мене от лейтмотивом основним нашої розмови сьогодні це є союз Шептицького і Новаківського, так? Для мене це дві дуже серйозні фігури. От, їхній союз – це союз сильних людей, які мали візію ширення українського світогляду в найширших сферах. От. І цей світогляд
в духовній, в бізнесовій, управлінській сфері мав Шептицький. Як аристократ він мав програму, так, побудови української нації і в тому числі еліти. Так? Новоківський співзвучний був тим, що в нього був ця інфекція свободи. Якщо ми дивимося на Новоківського, його вся творчість, особливо рання, так, це встановлення вільної людини. От. В одному з постів нашого центру на Фейсбуці ви можете знайти такий пост, який називається «Просто шия». От. І в ракурсі цієї шиї я розповідаю, як через одну шию Новоківський малює свободу. Тому що сам ракурс шиї говорить про положення нашого хребта. От. І, власне, оця, взагалі, вся іконографія Новоківського, його рисункова пластика, це є така поезія свободи. Я собі думаю, що Шептицький дуже, думаю, чітко усвідомлював, що він, що його паства — це закомплексовані люди з комплексом меншовартості, які дуже часто переходять на іншу мову, бо не чують себе господарями в своїй країні. Так? І якщо, наприклад, я би хотів привести, наприклад, листи Шептицького до гуцулів, так? Як він гуцулів переконує в своїх листах, що вони рівні, що вони рівні з ним. Так? Чи, наприклад, його лист до православних, він ж не пише, що лист до православних, він пише «до братів наших нез'єдинених». Просто згадайте риторику Шептицького в пастирських листах, і ми зрозуміємо, що Шептицький воює з комплексом меншовартості. І з тим самим комплексом все життя, але, очевидно, назовні воював Новоківський. Новоківський, згадайте його Леду, це емансипована, розслаблена жінка, яка чується господинею в своїй хаті. Тобто вона ламає всі стереотипи жіночої постави і так далі, і так далі. Згадайте володаря гір Довбуша, який дивиться на всіх згори. Тобто це домінуюча особа. От, це не той Гураль, чи не той Гуцул з відомої польської хлопоманії. Так? Тобто Новоківський протиставляє історію гуцульського духу просто звичайній екзотиці польській. Так? Хто такі були гуцулі для поляків? Та це, власне, був той кавалок орієнталізму. Так? Тобто це була екзотика звичайна. От. Тому що просто було тоді екзотично і цікаво в добу сецесії малювати народні типи, так? Бо це була екзотика. От. А для Новоківського це ціла програма, ну, вирівнювання хребта, тобто позбування комплексу меншовартості. От. Тому для мене, от, я б не порівнював Новоківського ні з ким. Це, я думаю, що от, це голландці повинні дивитись на Новоківського і думати, от, який їхній художник може до нього дорівнятися. Так? Наприклад, чи французи, так? Я думаю, що ми повинні шукати абсолютно свої зовсім інші світоглядні орієнтири. Так, стилістично ми подібні, так? Ну, бо це був час, так. От. Але для мене мистецтво – це перш за все світогляд, так? І мистецтво Новоківського – це візуалізація світогляду Новоківського. Дякую. Отже, ми зупиняємось на ідеї самобутності, свободи і світогляду. Пані Діано, наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи ми можемо говорити про філософію, мистецьку філософію Олекси Новоківського? І наскільки відбулася трансформація сприйняття його постаті, його творчості, його загалом діянь от з часу періоду, коли він жив, та це був початок, приблизно початок 20-го століття, і зараз ми є в часі початку 21-го століття. Чи ви можете, як дослідниця, бо я знаю, що ви дуже кропітливо досліджували та сам життєвий шлях Олекси Новоківського, і я розумію, що ви так само та в діалозі з іншими дослідниками. Що змінилося? В ставленні до нього? Так. Це два питання, тому все ж таки почну з першого. В назву нинішньої дискусії два слова винесено – митець епохи.
Це зрозуміло. Він дійсно митець, тут ніхто не буде сперечатися. Але про яку епоху ми говоримо? Тому що, з одного боку, я відчуваю, що пан Богдан тягне до початку ХХ століття, до часу «фін де сікль», теж називається. Так? Тобто 19-те закінчується, початок 20-го настає. Так? Тобто ця епоха якби загального розквіту, щастя, благополуччя Європи. В Європі все йде до того, що 20-те століття буде надзвичайно комфортним. Люди будуть вільно подорожувати, вони мають більше можливостей купляти всього, вони можуть переміщатися, так? Вони унормовують стосунки між собою як безконфліктні речі. Це все початок 20 століття. До 13 століття всі були абсолютно певні, що 20 століття буде найщасливішим століттям. Століттям, коли нарешті прогрес принесе щастя всім. І те, що стосується хоч гуцулів, хоч там сільських людей в Малопольщі, да, вони всі також знайдуться, яким чином піднятися за рахунок там навчання, освіти, да, і так далі. Це було у всіх абсолютно, і це все моментально в моменті змінилося в 14-му році, так? В 14-15 рік це була катастрофа, якої ніхто не очікував, і яка ні звідки взялась. І найцікавіше, що Новиківський в момент катастрофи опинився у Львові. Він відгукнувся на пропозицію Шептицького і перемістився разом з родиною, зробив вибір. І він став з оцієї своєї, скоріше, польсько-центричності, можна так сказати, чи прихильності до польського мистецтва, до новацій, до Польщі як краю цивілізаційного, який теж знаходиться в цьому рухові прогресу. Він переміщається до Львова, повіривши Шептицькому, і переміщається в трагедію. Суцільну трагедію. Для мене Новаківський – це людина, яка дивиться прямо в очі трагедії і драмі. Це той, хто не боїться всіх складностів історичного часу. Не людина, яка живе в оцій ідеї, до питання ідей, так, в ідеї поступу, прогресу, краси, такої коляди. В нього є прекрасна рання картина Коляда. Три жінки біля вікна співають, вдягнуті в багаті, національні костюми, гармонія. Таких Мойри, три музи, і так далі. Весь там, тут далі можна. І це все в національних костюмах, і прекрасно. Світ прекрасний. І раптом, переміщаючись до Львова, він стає людиною, який відчуває все більше і більше драматизму. І драматизм стає тим, що ніби заховано навіть в його стилі. Оця свобода, про яку казали, вона була в тому, що в 20-ті роки, коли він опиняється в ситуації ніби польського Львова, він має бути в своєму середовищі, польськомовному середовищі, близькому собі, повернути собі польськість. Нічого подібного. Він залишається українцем. В 30-ті роки, ще складніші роки, коли вже зрозуміло, що є фашизм, є нацизм, є комунізм, а він все одно знаходить можливості, теми, які будуть відстоювати українськість, яка українськість? Не радянська ж українськість, як європейськість. Тобто тут мені здається, що ставлення до Новаківського про те, що він такий аналог Мікеланджело,
Оскільки Шептицький – це аналог Медічі, то Новаківський – це аналог Мікеланджело. Мікеланджело виховувався Медічі. Таким чином, ну, Новаківський стає от таким аналогом там цієї флорентійської історії. І Львів – це також така Флоренція 20-го століття. А виявляється, що він весь час в своєму житті, в своїх творах, в тому, як він витворює нову іконографію, як він працює множинно, варіативно, джазово, навіть з образом свого благодійника, говорить про те, що це людина такого, ну, драматичного, трагедійного бачення ситуації. Яка є в колористиці надзвичайно напруженій, в малюнкові надзвичайно нервовому. Це людина нервів, а не, ну, простих, декоративних, елегантних площин. Ця нервозність українства, мені здається, що він цікавий нам, може бути саме через це, як людина цього складного, емоційного, нервового, психічного, психологічного життя. Я не знаю, чи я відповіла, але мені здається, що це так, що в ньому побачити не оцього, ну, якби виконавця замовлень, скажімо, це прямо, так? Шептицький давав йому програму ідеологічну, а він просто виконував те, що йому патрон диктував. Та ні, не виходить. Не міг Шептицький йому диктувати Леду. Це ж ніяк не було. Не міг Шептицький йому диктувати, в якому типі себе зобразити. Тому що Веласкес Веласкесом, а ми бачимо, що є ще інші типи. Я подивилась на виставку, яка тут є. Не міг хтось йому сказати, намалюйно там Карпати. Так? Вивозь учнів, щоб вони малювали Карпати, якщо, ну, дати йому зразок. Розумієте? Він був тим художником, який не працював зі зразками. Скільки б мені не казали, що він схожий на Ван Гога, що він схожий на Мунка, так? Ну, якщо говорити про порівняння. Не схожий. І оця несхожість, так, оцей, ну, такий, можна сказати, нурт, можна сказати, нервовість, можна сказати, така драматичність. Це те, що говорить про те, що художники початку 20-го століття, міжвоєнного періоду, всі були невротиками. І він так само був невротиком. І цим цікаво. Я не знаю, чи я помилюсь, чи ні, але, здається, ми дійшли до категорії певної революційності персональної. І, напевно, все ж таки це екзистенція, так? Теж внутрішня, в своєму світі. Я не помиляюсь? Добре. Як спадкоємиця бунтаря, я тут маленьку ще ремарочку хочу додати з приводу сприйняття. Що було цікавим, що, власне, якраз на цей момент Новаківський, власне, якраз коли він приїхав до Львова, він був дуже медійною, відомою людиною, він почав бути медійним, що тоді, коли закінчував Краківську академію, він на сьогоднішній день досі є найуспішнішим учнем, який завершив Краківську академію по кількості медалей, відзнак і нагород. І коли, власне, якраз він закінчував академію, то про нього дуже багато писали, про нього дуже багато говорили. І він єдиний з українських художників, які там навчалися, який отримав супер-екстра пропозицію. Це не просто золота медаль стипендією, там, а він міг вибрати будь-яке місто Європи для того, щоб продовжити в ньому навчання. Була лише одна умова. Він мав стати польським художником. І він зробив свій вибір в іншу сторону, і тому він не опинився, не знаю, там, в Парижі, він не опинився там, в Римі, в який потім він потрапив. І цей розворот його було дуже про, власне, якраз оцей внутрішній вибір ідентичності і гідності, і не соромлення того, ким він є.
Бо гідність – це є протилежність до сорому, така дуже полярна протилежність. І, власне, якраз якби оцей вибір бути гідним, гідним того, що гідністю, власне, якраз визнавати свою ідентичність, це його був шлях. Водночас, що було цікаво, знаєте, про нього писав Guardian, про нього писали в Берліні, про нього писали в Мюнхені. Ви здивуєтеся, але про нього писали навіть в Харкові і в Києві. Але у Львові про нього не дуже писали. Він не мав жодної персональної виставки. І оце несприйняття його в цьому середовищі, оце теж був той біль і цей виклик, бо він приїхав в провінційний Львів, в якому йому треба було наробляти, напрацьовувати середовище, вирощувати тих, з ким можна було би спілкуватися, взаємодіювати і створювати цю нову візію України. І його прям віддушиною це була, власне, розмова з Шептицьким, коли вони обговорювали картини, бо Шептицький завжди запрошував його не просто подивитися, а розповісти всі сенси, які туди були закладені. Дякую. Пане Ігор, хочемо почути ваш експертний коментар. І ми просто вже в нашому діалозі та в поліалозі ми постійно згадуємо зв'язок Олекси Новаківського з Андреєм Шептицьким. І мені здається, що тут буде більш доцільно запитатись вас, як мінімум автора виставки, яка зараз є в нашому холі, і так само як досліднику. Скажіть, будь ласка, наскільки був первинний теплий цей зв'язок, і що насправді, на вашу думку, він давав і Андрею Шептицькому, і Олексі Новаківському? Ну, я змушений вас розчарувати. Я не можу дати якоїсь глибокої відповіді, бо я не орієнтуюся. Я буду орієнтуватися, коли я детальніше почитаю листи митрополита Андрея, коли я уважно прочитаю так, як належало би, абсолютно натхненну книгу Івана Голубовського, де він описує зміст свого спілкування близького з великим художником. Це треба читати, між рядків, і треба розбирати образи, які в творах Новаківського, ті образи, які генерувала його уява, його креативний мозок. І, власне кажучи, в цьому перший крок до цього це, ну, перший, не перший, з чогось треба починати. Впорядкування тої маси рисунків, які в родинній збірці збереглися, які тривалий час, вони складені, лежать. Це свого роду такий суцільний комплексний текст, воно як щоденник. Вже самі ці начерки, вони зберігалися багато років, десятиліттями, і художник їх складав, і те, як він мислив, які мав задуми, оцінки, що він хотів, які проекти реалізувати, він фіксував на папері. Він фіксував на всьому, що було у нього під рукою. Якщо ви звернете увагу, там основна частина тих рисунків, вони виконані на сторінках записників, зошитів, а також, якщо бракувало паперу, то на картоні там чи на різних матеріалах. І він рисував, з нього це йшло. У нього дуже сильно була виражена оця риса внутрішня, якість, яка притаманна доброму художнику, видатному художнику, яку ви
видатний історик мистецтва, представник Віденської школи Алоїз Рігль на початку ХХ століття охарактеризував терміном «Kunstwollen» – воля творити мистецтво. І от він творив на різних основах, і це був спосіб його мислення. І в якийсь момент він і починав і записувати свої думки, які йшли потоком, і з цим також дуже цікаво розбиратися. Отже, ми маємо справу з таким комплексним текстом, який дає можливість взагалі реконструювати його творчий шлях, тому що в рисунках зафіксовано, це є підготовчі студії до композиції, які він виконав в такому вже стаціонарному форматі, як малярські твори, а в деяких випадках і не виконав, а тільки задумав, а деякі твори були знищені, а деякі він не міг реалізувати. От я одразу скажу, це видно по тому, що є в тій збірці. У нього був хист монументаліста. Він хотів малювати на стінах. Є відповідні і ескізи. І там все дуже монументальне. Для цього треба було архітектуру. Він, Владика Шептицький, оселив його на віллі майстерні, яка належала польському художнику, якого звали Ян Стика. Це автор Рославіцької панорами, яка експонувалася в Стрийському парку, павільйон там дотепер є, сам твір переїхав до Врослава. Та такий патріотичний наратив. І Новаківський щось таке хотів робити, таке, як робив Стика, чи комплекси історичних монументальних композицій, які творив його вчитель Ян Матейко. Тільки він хотів це робити на український манір. Але не було монументальної платформи, де він це міг реалізувати, і воно лишилося в ескізах. І багато інших у нього було задумів. От мене захоплює можливість реконструкції, що допоможе глибше, повніше зрозуміти цього видатного творця і повною мірою оцінити його спадок. Чи можемо ми вважати Андрея Шептицького певною музею Олекси Новаківського? Чи це все ж таки про щось інакше? Музею. Вони були, між ними був зв'язок, між двома сильними людьми. Кір Андрей, він був природженим меценатом, доброчинцем. І дуже численні, різноманітні прояви його доброчинності, в тому числі підтримувати мистецтво. І ми про це на сьогоднішній день і небагато знаємо. Я от як історик архітектури, я можу сказати, там ще дуже мало відомо, фактично мінімум, про його, про Андрея Шептицького як мецената архітектурних проєктів, як організатора архітектурних конкурсів, як спонсора архітектурно-будівельних проєктів. І його
можна порівнювати з великими меценатами в історії мистецтва, в історії культури. І він хотів, я думаю, щоб його так порівнювали, щоб його порівнювали з, наприклад, з великими меценатами доби високого Ренесансу і барокко. І звідси ідея самої виставки. Андрій Шептицький в митрополитському кріслі, тому що в тій першій партії рисунків, з яких ми почали, вирішили почати документацію, група велика портретів, рисункових портретів Андрія Шептицького, домінуючий іконографічний мотив — Андрій Шептицький в кріслі. І одразу видно, що це є аналогія іконографічна з моделлю папського портрету, який, як на мене, заініціював Рафаель 1512 року портретом Юлія II. Юлій II – великий меценат, ініціатор будівництва нової базиліки Сан-П'єтро на Ватиканському пагорбі. Той, хто закликав до Риму Мікеланджело і Рафаеля. І от ці от стосунки Юлій II – Мікеланджело, або там пізніші такі папи, як Урбан VIII чи Олександр VII, і стосунки з Джан Лоренцо Берніні. От він, напевно, хотів бути, щоб такий рівень меценату був і у нас започаткований. А Олекса Новаківський, він точно захоплювався великими постатями мистецтва от тої доби, високий Ренесанс, барокко. У нього є група рисунків там, де в композиціях фігурує Леонардо да Вінчі, як він це представляв. У нього він захоплювався Мікеланджело, йому дуже сильно імпонував. Леда, іконографія Леда і Девід Мікеланджело. У нього є свої варіації композиції «Страшний суд», аналогія фрески в Сикстинській капелі. Мойсей, звідки у Андрея Шептицького така борода, як на портреті Мойсею. Там була досить велика борода, але не аж така, як бачимо на цьому знаменитому портреті. А щоб це зрозуміти, треба поїхати до Риму, до церкви Сан-П'єтро ін Вінколі, і подивитися на знамениту скульптуру Мікеланджело «Мойсей». От я бачу тут аналогію. І таким чином історична реконструкція, художник і його меценат, і ця ролі ці подобалися, імпонували і одному, і другому, цим двом сильним людям. І це було ідеєю тої сценарієм, тої першої експозиції, яку ми зробили. Дякуємо. Пане Богдане, знову до вас звертаюся як до мистецтвознавця. Олекса Новаківський жив досить теж буремний час, який, напевно, весь час, який відбувається в Україні, він є буремний, але все ж таки, якщо проаналізувати його доробок та творчий, який ми зберігли,
фактично картини, чи проглядається якась форма прояву соціального протесту, або чи було в творах Олекси Новоківського щось ремарками до доби, в якій він був, історичні події, постаті, можливо, завуальовані? Я, чесно кажучи, коли сюди йшов, взагалі все, що зараз відбувається, завжди зважуєш з тим, що є кілька кілометрів від нас, так? Тобто десь там хлопці в окопах гинуть, і в мене завжди питання, от про що я сьогодні буду говорити, от наскільки ці речі є важливі порівняно з тим, що там хлопці роблять. От. І мені здається, що тут, можливо, навіть така, можливо, це банально, так, але думаю, що нам зараз треба говорити про те, що робити зі світоглядом Новоківського тепер. Тобто, наскільки він нам потрібен. І чи дійсно ми маємо час сьогодні говорити про інші речі, про там нюанси іконографії і так далі. Хоча вони також є важливі, тому що ці нюанси іконографії, вони розкривають суть світогляду. От. І питання ваше дуже таке риторичне, так? Тому що ми сьогодні говоримо про Новоківського, бо це художник, який працював в дуже подібну епоху. І цей лейтмотив екзистенційної свободи – це те, проти чого воює Росія. І, властиво, оцей запліднювач свободи – з одного боку Шептицький, з другого – Новоківський. І це, власне, я думаю, що це найважливіший соціальний імператив, який мав на меті змінити українську громаду. І якщо подивитися ті роботи, які виконував Новоківський під час війни, це і Мадонна Червоної Калини, так, і знову ж таки його проекти пантеону загиблим воякам Галицької армії, так, тобто і той ж самий Молох війни, так, це образ п'єти, так, знову ж таки, та ж сама велика композиція «Сон», постапокаліптична композиція, так, от. І насправді Новоківський, я так, ну, судячи з того, наприклад, навіть з тих самих дат, які він малював, він цю світову війну бачив як величезну трагедію, тобто він бачив це як апокаліпсис. І пізніше Галичина стала свідком цього апокаліпсису, тому що в Росію вивезли Шептицького, а Галичина стала величезною такою руїною, а Галицька армія опинилася в чудернику смерті. І зараз ці, ну, я думаю, що це, мені здається, якщо дивитися на і в тому числі і не тільки на великі композиційні рисунки Новоківського, ну це практично от історія того прогресивного світогляду, який нуртував в Галичині оці буремні роки. І я думаю, що властиво оцей світогляд, оце прочитування світогляду Новоківського нам дуже важливо тепер. Чому? Тому що художня мова – це є це мова, яка доступніша від тієї мови, якою говорить, скажімо так, словесний наратив. Візуальна мова, вона завжди була глибша. І мені здається, що наше мистецтво, власне, оцей концепт свободи, він зараз має бути в світі. Тобто не документалістика війни, а властиво оцей концепт вільної людини, оце концепт екзистенційної свободи, мені здається, що це найважливіші речі, от які ми повинні так скрупульозно і методично розбирати в Новоківському. Ну, я не знаю, чи я відповів на цю... Тому що, як на мене, соціальні мотиви і соціальна проблематика, вона не в темах, вона не в сюжетах, вона в характері форми. І пан Ігор згадав от концепцію феномену творчої волі Алоїзія Рігля, так? От,
наприклад. І ці всі речі, він дуже добре це сказав, тому що я не хочу навіть казати про те, що ця концепція Алойза Рігля була написана в Станиславові. Він працював, тобто вона в Галичині було написано, тому що він працював у Віденському музеї, а в Станиславові, в Карпатах він мав дачу, а в Станиславові квартиру. І я відстежував по руках, коли був написаний цей концепт творчої волі, він був написаний якраз тоді, коли Алойз Рігль жив в Станиславові. От. Тому навіть концепт творчої волі Віденської формальної школи був написаний недалеко від Львова. От. І, власне, тут, я думаю, що тут цей про концепт свободи, це, я думаю, що це найважливіша річ, яка є в Новоківську. І я думаю, що це та концептуальна така напрямна, яка єднала його з Шептицьким. От я думаю собі, що Шептицький мав це вроджене, бо він був аристократом, а Новоківський набув оцей концепт, тому що він жив в таку епоху. І так це також був його вибір творчої волі, між іншим. Ну, не знаю, чи я відповів, але то дякую. Повноцінно, пані Діано. Дякую. Отже, у нас все-таки дискусія. Тому монологи — це все дуже добре, але мене зачепило, звісно, те, що чи маємо ми час зараз, можливість і виправдання думати про якусь там іконографію. Ну, ніби це щось таке, ну, яке не має стосунку до нас сучасних, до нас нинішніх. Ну, іконографія, ну, сидить в кріслі, ну, стоїть, ну, за ним храм, ну, за ним щось. Ну, подумаєш, якісь там щось там черкав в блокнотику, на журнальчиках, на якимось, прийшло йому до голови. Справа от в чому. Що Новаківський, а потім один із його учнів, Роман Сильський, так, володіли такою надзвичайною річчю. Це дійсно надзвичайна річ. Не кожен художник взагалі це робить. В історії ХХ століття таких художників було небагато. Малювати щодня, малювати безперервно, малювати на всьому, чому бачиш, фіксувати ті образи, які приходять до голови, і зміни цих образів. Зміни образів. Тобто художники варіативного типу, те, що називається. Художники, які розуміють, що таке оця варіативність образу, його рухливість, його зміни, його свідомості. Знову ж таки, так, таких художників дійсно одиниці в ХХ столітті. Ну, щоб сказати, з ким можна порівняти, таким був Пікассо. Взяв він, наприклад, там гітару, да? І от з цією гітарою робить цілий велетенський цикл робіт. І це там 100 робіт з гітарою. Все. Він фіксує, що робиться в його сприйнятті з гітарою, так? Наприклад. А Новаківський взяв і написав Шептицьку. Ну, написав, віддав, отримав гроші, все. Ні, це людина, який весь час думає над дрібницями, подробицями, нюансами, змінами. Тобто тим, що для зовнішнього спостерігача ніби, ну, немає сенсу, правда? Ну, сидить, ну, стоїть, ну, повернутий, ну, в мантії, ну, з хрестом, ну, з великим, ну, з бородою, ну, да? Яка різниця? Річ в тому, що для того, щоб ну, якби робити мистецтво, треба перебрати велетенську кількість варіантів. Це знали люди, великі художники, на яких дійсно це стосувалося того, що відбувається в їх свідомості. Не в екзистенції, тобто в житті, а в їх свідомості як житті. Художня свідомість, життя образу – це надзвичайна цінність. Занепад мистецтва завжди пов'язаний з тим, що якраз до цієї цінності життя художнього образу до нього ставляться як до чогось дуже неважливого. І якщо під час війни
ми собі можемо дозволити казати, та не треба думати ні про іконографію, ні про художній образ, ні про нюанси, подробиці, пропорції, відношення, вибір кольору, відтінку, розміру. Все, що стосується естетики. Якщо ми під час війни кажемо, естетика не важлива, ми програємо війну. Розумієте? Він вів свою війну. І оце його перебирання образів, це була війна з якби таким похолоданням. Яка різниця? Ну, вправо, ну, вліво. Яка різниця? Ні, є різниця. Є різниця. Він розумів, що від пропорцій руки до ноги змінюється сенс. І не має він права вказати, зафіксувати неправильний сенс. Якщо під час війни для нас це не важливо, ми вже програємо війну москалям. Розумієте? Тому що у нас є Новаківський, для якого в той час це було важливо. Значить, якщо він важливий є для нашого часу, значить для нашого часу естетика має бути не менш важлива. І питання іконографії і оцих всіх співвідношень, тобто естетики, також має бути важливим. В кожному плакаті, в кожному мемчику, в кожному постику в соцмережах. Це також має бути частина, тому що це частина війни, нашої війни за нашу ідентичність, за те, що такі українці, так? І яку ідею візуально вони несуться. Можу ще підкинути запитання. Я просто думаю, що є навіть тому, що ви кажете, є оця температура важливості, так? Коли я дивлюсь на світову війну і бачу юрпоему світової війни, і людина, яка хоча б трошки знає про те, що про цей чотирикутник смерті, вона дивиться на цей юр, і волосся стає дибки, так? Тому що якщо сприймати всім єством те, що робив Новаківський, то не кожен твір має однакову температуру. І для мене особисто, так, та естетика важлива, але для мене, мені так видається, можливо, в мене день коротший, так, а можливо, й довший, так. Але мені чомусь здається, що важливі є речі, ті, які резонують, і для мене, наприклад. Мене, можливо, особисто, так, персона Шептицького, вона мене не чіпає, так, тому що, знову ж таки, і та сама аналогія з папським портретом, я набагато більшому захоплені від Мойсея, тому що в Мойсеї є концепт звільнення. І Мойсей – це його, скажімо так, його еквівалент соціальний в Мойсеї є набагато більший. Як на мене, я також розумію, що для того, щоб відчитати образ, всю, скажімо так, всі нюанси спілкування художника з моделлю, цей набір рисунків, персуни, митрополит Андрея, він дуже важливий, так. Але для мене більш важливіше особисто, так, є його ті речі, в яких він кладав температуру часу. Мені видається навіть, що та ж сама Мадонна Червоної Калини, яка має кілька ескізів, і для мене, наприклад, ціла епопея і вся історія, скажімо так, концепт звільнення, так, людини в пробудженні. Для мене, я не можу знайти аналогії в жодній історії мистецтв персональний, так, якогось художника, який би в одне тематичне поле пробудження вклав настільки багато змісту. Тому що там береш іншу картину, береш інший ескіз, там з'являються нові деталі. Ті деталі, вони насичені метафорами. І кожне пробудження Новаківського – це нова історія.
це новий погляд, це новий ракурс, це нова динаміка, новий нерв. От. І, ну, даруйте, але ну, для мене, наприклад, от, мені видається, що Новоківського, тобто є речі, можливо, я зараз дивлюся на це як, скажімо так, як музейник заскорублий, так? Тому що для мене класифікація важлива, так? Для мене, я дивлюся зараз на, я завжди собі уявно в голові малюю портрет експозиції, так? От, є речі, які ти відкриваєш вікно, ти знаєш, що, яка температура на дворі, що діється, так? Який сьогодні час, який сьогодні день. І я бачу, що для мене нервом нинішнього часу Новоківського є оті речі, в яких є гіпербола, його враження, от, власне, той нерв, про який ви казали. Так? Оце, власне, це кілька тих Мойсеїв, цей концепт Мойсея, неймовірно промовисти. От, знову ж таки, пробудження. От. Те, що резонує з нинішньою війною, мені здається, що взагалі з тим, що зараз відбувається, це оцей концепт постапокаліптичної України. От. І він не проговорений, і я думаю, що цей концепт постапокаліптичної України, він навмисно, він не замовчувався, його ніколи не було в наративі історії мистецтва, його ніколи не було в наративі навколо Новоківського. От. І мені здається, що ну, тобто персуна, я би інакше дивився зараз на персуну Шептицького. Зрозуміло, що вивчення моделі, ця його велич, маєстат, характеристичний тип, неймовірно, він важливий так, для вивчення психотипу самого Шептицького. От. Але, як на мене, є такі два русла, які попадають просто в лейтмотив часу сьогоднішнього, так? Це, власне, цей концепт. Це вільної людини, а друге – це концепт, власне, української історії. А що буде далі? Власне, а що буде, який буде постапокаліпсис? І на це і в Шептицького, і в Новоківського була своя програма. От, тому що ми знаємо, що навіть перед відходом до Всевишнього, так, Шептицький мав свій заповіт. Так. Тобто він мав свою програму, він мав бачення того всього. Мені взагалі дуже, я як музейник, мені взагалі дуже цікава картина видається, те, що він перед війною, ніхто ж не знав, що війна почнеться, так? От, пані Діана каже, що це сталося випадково. Ну, я так не думаю, Перша світова, так. Я не думаю, що це було випадково, зрештою, так, як і випадково друга не почалося. Тобто, це Європа нуртувала, воно, ну, ця турбулентність конфлікту, вона наростала, ну, все-таки, ну, це вбивство Франца Йосифа, воно не сталося, ну, це не випадкова річ, так? Вона задумана, це було, атентат замовлений і так далі. От. Але, власне, що якесь мав дуже дивне перечуття митрополит Андрей, зауважте, в 13-му році він всю збірку дарує українському народові. І коли приходять москалі, коли його забирають на Сибіри, воно, вони не конфіскують ці твори. Тому що воно вже належить українському народові, ви розумієте? Тобто, Шептицький, як він, ну, тобто, людина, яка прорахувала долю колекції. А ще, крім того, директор музею поставив москвофіла. І розумієте, який договорився навіть з другими совітами і лишився директором. І знов зберіг збірку. От, тобто, це оця прогнозованість, оця далекоглядність неймовірна. От. І оці речі, це знову ж таки урок історичний, який ми повинні винести. Як зараз ставитись до своїх колекцій, що робити під час війни? Тобто, як це робили мудрі люди? Тобто, наскільки воно, для мене є незбагненні речі. Тобто, як Шептицький в 13-му році знав, що буде через рік війна? Тобто, як так локалізувати, зробити збірку, викупити під це будинок через підставних осіб, бо йому не хотіли продати? Я ж цю всю історію пам'ятаю.
знаю з джерел, так от. І для мене от оці речі для мене є більш цікавіші, так? Ну, даруйте за персону. Тобто естетика дійсно важлива, так, от. Але от, для мене от такі от інші речі, які мені в голові не дають спокою. От, і мені здається, що вони більш важливіші. Так. Вибачте. Але, значить, з чого почався цей музей? З того, що він побачив Шептицький, як гуцули палять іконостаси. Ми ж це знаємо. Як вони знищують іконостаси, тому що їх треба поновити церкви. Ми ж також це знаємо. Тобто весь цей музей з'явився з того, що він буквально забирав речі, які були непотрібні умовному народові, так? І якби перетворював їх у збірку, як аналогу якого не було. Тому що це були часи, треба про це також сказати, коли ікону ніхто за мистецтво ще не вважав. Ікону мистецтвом стали вважати пізніше. Уже в 20-х, 30-х, особливо після Другої світової війни, коли її почали збирати. А він це просто-напросто рятував, та? Або забирав. Можна і так сказати, адже це спочатку була його приватна збірка. А для того, щоб дати гуцулам інше мистецтво, він давав стипендії художникам, щоб художники робили нове мистецтво. Ну, звідки Бойчук і так далі взявся. Тобто ця історія не така проста, що він от просто раз в якийсь момент і вирішив, що я віддам це все народові. Тому що він у народа це все забрав. Забрав спочатку. Народ би все це знищив. Про це теж треба не забувати. Оцей самий прекрасний гуцульський народ. От. А народи, у народу він це забрав, а тому він його і віддав, так? І тому що він з нього зробив збірку, яка тоді була таким екзотом. Тому що збірки музейні – це були збірки древнощів, збірки, да, там, знову ж таки, ренесансного мистецтва, барокового. От. А він зробив отакий екзотичний музей, який просто зробив його і віддав. Тобто, як людина з совістю, я все ж таки думаю, що ми не можемо думати, що у Шептицького не було совісті. Він просто це вийняв з цих общин, які це мистецтвом не вважали. І перевів його, музеїфікувавши, в ранг одного з видів мистецтва. Тому це дуже спокійний жест. Так? Можу сказати, що це все вам і належить. Я просто його перемістив з сакрального простору в простір музею. Тут ніякої, немає. Він був бізнесменом, який дуже багато чого робив саме як бізнесмен. Тому він розумів, що таке цінність і вартість. Він додав іконам трійцям, свічникам, хоругвам, все, що він збирав. Він додав їм просто додаткової вартості музеїфікацію. Логічно. Тому що це сталося перед Першою світовою. Сталося. Я хотіла сказати, що крім того, треба собі теж розуміти, що в цей момент взагалі відбувалася дуже велика освітня робота загалом. Ви ж розумієте, що в той період, якраз якщо ми там говоримо про прадіда, або про Олексу Новоківського, він то починав, якраз навчатися тоді, коли художники жили за рахунок чого? За рахунок чого жили художники в кінці 19 століття? За рахунок того, що вони йшли і в родинах малювали портрети. А знаєте, який був головний конкурент цієї роботи? Фотографія. Як тільки з'явилась фотографія, який був зміст платити шалені гроші художнику за те, що можна було швиденько зробити як фотографію? Погоджуюся, 100%, класно, дякую за репліку. І це те, чого вчив, Семен Новоківський, він вчив створювати не фотографію, а вловлювати дух і душу. Та, і ми, тут присутні представники школи вільних і небайдужих, і ми цього року робили таку подію до Дня Новоківського з конкурсом, який називався «Живі дерева».
який, власне, якраз був про оцей підхід, який викладав Новоківський, так, якби про те, що ти, коли виходиш на природу, це так само, як студія Гіблі. Не знаю, чи серед вас є прихильники там студії Гіблі японської. Там теж така є практика. Якщо ти хочеш створити щось неймовірне і захоплююче, і це один з секретів цих неймовірних мультфільмів, це те, що всі аніматори, вони виїжджають на природу. І от друге, що з'явилося на переломі століть, це виїжджання на природу. Бо до того художники творили в кімнатах, в салях портрети. Да? А тут прям масовий виїзд на природу. Ну, те, що Новоківський до цього ще докрутив, і я підозрюю, що це була теж концепція спільно розроблена з Шептицьким, вони виїжджали на пленери. Це був новий тренд, який Новоківський ввів тут у Львові. Після пленерів вони робили виставки. І виставки – це було теж щось новеньке, як супермаркет на цей час теж з'явився. В цей час, яка з'явилися перші універмаги, і виставки – це теж щось з'явилося, що нове, чого раніше не було. Бо зазвичай картини були де? В тому ж самому середовищі, та, якби, тих багатої еліти, які могли собі дозволити замовляти портрети і купувати картини. А те, що вони робили, вони, власне, якраз з картинами приїжджали, картини учнів, вони приїжджали в маленьких містечках. І в маленьких містечках Новоківський робив те, що, по суті, бо він робив у Львові, а те, чого він побачив у Лепкого в Кракові, коли, власне, якраз він вчився в Кракові, це формування освітнього середовища. Ви, може, здивуєтеся, але, власне, якраз зараз в лідерстві, трансформаційному лідерстві, лідерстві кризи, один з секретів, про які говорять, формуйте малі групи. Тобто ми, власне, якщо навчимося формувати малі групи, в яких можна обговорювати, навчатися, дискутувати і набувати спільного досвіду. Ці малі групи – це дуже хороша опора, як культурна, освітня і розвиткова для будь-якої спільноти. І, власне, якраз це те, що він робив. Тобто, крім того, що у Львові формувалася дуже велика культурна група, яку робив Новоківський, і, між іншим, він був дуже дивний чувак, тому що він збирав не своїх мистецьких, а він запрошував політиків, які б ще, можливо, до мистецтва такі були трохи далекі. Він запрошував музикантів, бо він страшенно любив музику, він взагалі вважав, що це, ну, тобто, без музики немає мистецтва. І ви, якщо подивитеся на його картини, ви побачите, що це, по суті, прям така емоційна, дуже музична історія, да? Тобто там можна прям продивитися певну динаміку і рух. І він те саме робив в тих маленьких містечках. Тобто він збирав дуже різних людей, які потенційно, може, навіть не знали, що вони еліта, але могли прийти на ці виставки. І вони там обговорювали, дискутували, дивилися. І знаєте, що вони ще робили? Вони продавали картини. Він вчив своїх учнів продавати картини. Потім він вчив їх малювати листівки і теж продавати. Постери і теж продавати. І так, по суті, з його школи активно, класно зароджувалася така креативна індустрія, яка через потім ще й ті об'єднання мистецькі, які вийшли з цієї академії, вона дуже активно поширилася, розвивалася. Тобто вони не просто були вільними, вони звільнялися. Так? Для мене це якби історія про те, що це провінційний Львів, це були люди, які були... Ну, знаєте, так як от ми жили, а раптом виявилося, що ми колонія, та? Були раптом. Ну, для мене це було повне відкриття, що виявляється, ну, тобто ми, українці, просто були колонізованим народом. І коли ти виходиш там в середовище глобальне і людям з Африки починаєш говорити, ви знаєте, а ми зараз проходимо етап деколонізації. І вони дивляться великим, як, каже, ви ж білі, ви ж з Європи, як це деколонізації, так? А по суті, оце, власне, якраз вивільнення і звільнення, оце теж процес, власне, якраз, який ми зараз проходимо. Але вийшло так, що ми його вже проходили 100 років назад. Наші предки вже його теж проходили. Просто виходить, що ми класно його пройшли до якогось певного етапу. Ми створили те, що насправді шведи зараз
ну, не заробляють дуже хороші і репутації, і кошти на цьому. Принцип білдунг, якщо, можливо, хтось про це чув, але це аналог нашої просвіти. Так? Просто нам не дали цього дорозкрити, і ми класно забули. І тепер нам треба вивільнитися заново, так? Для того, щоб, ну, от згадуючи свою гідність бути українцем, а не соромитися, що ми українською розмовляємо, маємо українських художників. Так? Якщо ми це почнемо повертати і згадувати, то є можливість більше вийти в дискус такий більш активний і рівний. Маю невеличке уточнення в діалозі. Пані Діана, а як ви вважаєте, як вплинув радянський період на спадок вашого... Ой, перепрошую. Вашого прадіда. Вибачаюсь, дивилася. Зачудована просто пані Божмідь, Венеславою. Питання в тому, що як взагалі був вплив на доробок Новоківського під час радянського періоду? Бо я знаю, ну, декілька та знаходила статей, де говорилось власне про портрети Шептицького, які були та авторства Олекси Новоківського, які навіть тут у Львові в музеї та заснованим Шептицьким були якимсь чином ліквідовані чи десь невідомо, що з ними стається. Загалом, як радянська влада та вже відносилась до доробку митця, і чи це був якийсь ступор в його пізнанні для українців, зокрема для мистецтвознавців? Ну, якщо подивитися книжки, які видавалися, адже про нього видавалися книжки в радянський час, і там я на них вчилася, то зрозуміло, що з Новаківського зробили такого співця гуцульського щастя. Значить, а в Радянському Союзі був такий концепт, цілком свідомо, ну, вироблений, для того, ви його моментально згадаєте, коли згадаєте, як показували воз'єднання України. З одного боку стоїть, наприклад, там жінка вдягнута в стрій східноукраїнський, та, чи там подніпрянський, полтавський, а з другого боку обов'язково мав бути гуцул вдягнути. Тобто ці гуцули, вони стали, ну, таким образом взагалі всієї західної країни. Да, Полішуків не було, ну, там Бойки, Лемки, зрозуміло, також не було. Про що там ще там казати? Да? Ну, Галичина як така, це тільки гуцули. Ну, це правда, це був цілком свідомо вироблений концепт. І в 40-х, в 50-х були велетенські замовлення на цей образ щасливого радянського гуцула, да, який мав бути розквітати із-за того, що він нарешті в сім'ї радянських народів знаходиться. Під ці гроші, під це отримав, ну, гроші і Параджанов, коли робив «Тіні забутих предків». Саме під цю концепцію він мав показувати, які вони тоді були нещасні, ну, для контрасту, у Коцюбинського, так, по контрасту з тим, які вони зараз щасливі. Так. Тобто це, якщо ви подивитесь великі, великі такі от збірки, які зараз, правда, приховані, ну, наприклад, літографій того часу, листівок, сувенірів того часу, то це ціла свідома ідеологічна, так, такий наратив витворений. І зрозуміло, що з Новаківського брали і в книжки також, так, от те, що підходило під цей наратив, що під нього можна було підставити. Ну, про те, що там був Шептицький, про це писалось так дуже-дуже, ну, якби завуальовано, тому що ви ж не забуваєте, ну, там, я так само виховувалась на книжках «В тіні вівтарів». Ну, тобто, да, це була пропаганда в радянській школі, уняти – це страшні люди, це найстрашніше, що могло бути, в тіні вівтарів робилося, ну, що тільки можна, це. В часописах типу «Перець», ну, ви зараз вже були уняти, показані так само, як там сіоністи, наприклад. Один в один, в карикатурах. Да? Тобто це була свідома пропагандистська модель, не кажучи вже про те, що, ну, що поруйновані були всі храми уніатські, греко-католики такого також не було. Це вважалось нормою, ну, а що з ними робити? Звісно, ну, вони мають бути перетворені в щось інше. Порубали пінзеля, ну, а як інакше?
І в цьому сенсі Новаківського давали от такі, так, такою, ну, якби манною кашкою, не показуючи от всього того, ні його екзистенції, ні його леди, зрозуміло, ніякої не було. Да? Були прекрасні натюрморти, ну, і оці прекрасні карпатські, щасливі люди. Все. Вибрали, вибірка, да, оця така специфічна есенція. А все інше, всього іншого не повинно було бути. Це мало бути зручно для верхівки. Да, тому, наприклад, мені було рекомендовано для першої роботи, коли я почала вивчати мистецтвознавство, вчитись в художньому інституті, та взяти ту ж саму Коляду. Візьміть ту Коляду, ну, тобто все щасливо, це щасливі люди в щасливому селі. Те, що це там польське село чи малопольське село, ну, можна було не писати. Але, да, от, і називали вже це не Коляда. Та. Угу. Тобто там багато що ще й переназивали. Ну, твори називались по-іншому. Все, тобто це була, ну, інтерпретація, якщо можна так сказати, оця ідеологічна інтерпретація. Він був спотворений, він був урізаний, він був кастрований, як завгодно це можна сказати. Але він, да, от був такий декоративний, також треба сказати це слово, да, декоративний, ну, такий от українець. Дякую. Ну, тепер, пані Звенеслава, тепер вже точно до вас запитання. Про вашого прадіда. Воно трошки, можливо, буде лунати дико і гостро, але от з точки зору нащадка, та, от такої постаті, цікавить сьогодення. Та, бо пан Богдан акцентує на тому, що ми маємо мислити сьогодні. І мене цікавить така ваша позиція, можливо, не лише ваша, а вашої родини стосовно спадку діда. Можливо, це буде трохи дійсно гостро запитання, але чи варто сакралізувати Новаківського, чи його краще відпустити в продукт масової культури? Що ви б хотіли побачити от сьогодні з цим переосмисленням, перебаченням, перерозумінням, власне, того, про що ми зараз говоримо майже годину? От суто ваша позиція або позиція та інших членів спадкоємців? Інших членів краще персонально питатися. Я в цій родині бунтар, так само, як мій прадід. Насправді, поки я не почала вивчати історію, я думала, що я біла ворона, а потім я почала читати історію про прадіда, бо, знаєте, ну, в нього так, Ван Гога листи є до брата Тео, який допомагав йому. В Новаківського був Іван Голобовський, який, по суті, був не рідним братом, але як брат йому, і теж, власне, в великій мірі допомагав. Допомагав йому, власне, якраз і картини продавати, і роздумувати, розвиватися, був такою великою його опорою. І, ну, власне, якраз я скажу так, що я розмовляла з різними спадкоємцями, зокрема з Львова, спадкоємцями різних митців і не тільки митців. І ми сходимося в одному, це те, що спадок сьогодні для українців – це є велика відповідальність. В Європі це є гроші, слава, це визнання, державна підтримка, національні якісь якби, історії, знаєте, з розвитку, додаткові можливості, репутації і так далі. Та? В Україні, в силу, власне, якраз у цієї радянської важкої колоніальної історії, це дуже важкий тягар. А в нашому випадку вийшло так, що мій дід, він в 72-му році, по суті, він якимись неймовірними магічними стараннями вплинув на ЮНЕСКО, які ми зробили в 72-му році рік Новаківського. І радянській Україні, і Львову радянському просто не було куди звалити. Залишилось єдиний варіант, це, ну, на запит, власне, який був від ЮНЕСКО, і потім другий запит від родини, зробити меморіальний музей. Тобто родина зробила меморіальний музей, все зробила, щоб цей меморіальний музей відкрився. Родина створила, власне, якраз передала картини, передала листи, передала матеріали, та, і це дуже багато було там створено. Навіть перша, насправді, директорка музею, це була моя тітка.
Та? Ну, тобто, по суті, це на родинному, на родинній опорі воно було. І я вам скажу так, що на родинній опорі воно і продовжується. І коли мій тато був там директором Національного музею, то в цей час сталася велика, велика подія, тому що було домовлено з Мушинко, який є великим таким колекціонером з Словаччини, вони домовилися про те, що картини, дуже велика збірка, яка до нього потрапила, частково буде подарована музею за однієї умови, яку до мого тата ніхто не хотів виконувати. А умова була така, щоб опублікувати якраз оці щоденник спогади про Новаківського. Можливо, це був страх, що там занадто жива людина і інша з'явиться, ніж класика, і тому ніхто за це не брався, тато взявся. І цей щоденник, власне, так він вийшов, він не опублікований. Тому, власне, якщо говорити про чим є цей спадок, та, це є дуже великою роботою. Я за неї довго не бралася в силу того, що я не була визначена по спадкоємицю. Мені довелося самій в певний момент зрозуміти, що нема кому більше цим займатися, окрім мене. Так, щоб, власне, якраз це підтримувати, розвивати. І другу річ, яку я для себе відкрила, що мені би дуже хотілося, щоб це була історія живої людини, так я казала, та, яка жила своїм дуже різним життям, з помилками, виграшами, з магією. Його називали Світоюрським магом, і ну, кажуть, що власне якраз в нього справді були певні такі метафізичні там, якісь там, якби, здібності, які допомагали йому відчувати, смакувати той колір і динаміку і передавати. Да? В нього є теж таємнича історія того, як він почав, як він зробив цей вибір стати митцем. Водночас за цим всім мені би хотілося, щоб Новаківський ставав тим, кого можна брати і вдягати як рольову модель, і брати, як, так як носять Ван Гога, носити Новаківського. І в цей момент я прям скористаюся швидко моментом і хочу від проєкту Новаківський Спейс вручити дві маленькі, якраз отакі звичайні речі, що можна носити тим людям, які підтримували проект раніше. Я хочу якраз нагородити школу вільних і небайдужих і з подякою так само пані Діані. Це те, що в рамках проекту і так само тих людей, які ну, самі ініціюють якісь певні речі, створюється дуже класний крафт. Причому, знаєте, що найцікавіше, що дуже довго хотіла у Львові щось зробити, не вдалося. Перші, хто зробив без мене, це були чернівці. А, і власне, якраз те, що я хочу подарувати, це проєкт «Не хустка». Вони вибрали одну з картин, вони за неї заплатили, за використання музею, і вони зробили абсолютно шикарну хустину. І Діана, я хочу під ваші оплески з подякою Діані за ту роботу, яку вона робить для промоції. Я не знаю, але бачите, якби буде ваші колекції. Так, а ну, поки витягує. І також, власне, до 150-річчя Новаківського я би хотіла подарувати школі вільних і небайдужих. З подякою за ваш внесок і під ваші аплодисменти теж. Це футболки, які були розроблені. Та, і дуже дякую вам. Так, я сподіваюся, що... Що ви не даєте нікому забути? Ні, наступному році ми повторимо наші експерименти. От. І для мене це дуже в великій мірі саме є про це, щоб кожен більш таку якусь свою історію впізнавав в цьому і міг в тому числі носити класні картини, та, які можна, я все-таки настоюю на тому, щоб люди розпізнавали в цьому як українського Ван Гога, бо вони по стилю дуже є схожі, по динаміці дуже схожі, по цій дивній динаміці отої тривожної людини на грані тривожних подій, якими ми зараз з вами є, та вони між собою дуже схожі. Дякую, це була візуальна відповідь. Весь спадок Ван Гога залишився брату. За життя брат Ван Гога продав тільки одну картину його.
залишився брату, брат помер, тобто вдова брата її зберігла, передала сину, а потім Нідерланди взяли це в певний фонд, з якого зробили велетенський музей, перший в світі музей одного художника. Так? І зробили в 50-х-60-х роках і голлівудський фільм, підтримали, які стали оскароносними, і видали книжки, зрозуміло, і зробили неймовірну кампанію з того, щоб там, наприклад, соняшники Ван Гога, соняшники, нам зрозумілий символ, да, були скрізь в світі, не те, що там тільки в Нідерландах, да, вони скрізь, репродукції, їх висіли скрізь по світу, це був один із знаків шестидесятництва, як такого, да, 60-х років, оці соняшники Ван Гога, тобто вони зробили його упізнаваним брендом у світі, да, вони якби продали його. Тобто тому я це розумію як, ну, теж такий початок того, щоб ми могли з Новаківського робити такий бренд, та, і продавати його в хорошому сенсі цього слова в світі як ознаку, ну, українського мистецтва. Та? Цінність українських митців. Ну, по суті, коли цінування українських митців, якби воно дає тоді цінування нам самим. Ну, це дуже проста історія. Тобто, якщо підсумувати весь наш полілог, який тут відбувся, ми розуміємо самобутність Олекси Новаківського, ми розуміємо його відгук в сьогоденні, в цьому часі. І, напевно, те, що ми хочемо бачити в майбутньому, це буде впізнаваність, та, як суто українського митця зі своєю внутрішньою харизмою, з дуже буренним шляхом та формування своєї мистецької, культурної та такої візії, формули, якщо можна. Ось тому будемо чекати наступну зустріч і бажаю успіху кожному досліднику доробку Олекси Новаківського. Бо Олекса Новаківський – це вражаючий. І на правах реклами пропоную подивитися дуже чарівний, унікальний графічний портрет, який якраз був намальований та в нетиповому, я так розумію, стилі для Олекси Новаківського графіка 1934 року. Ось, власне, як мені здається, саме той Андрій Шептицький, який став результатом ось цих дуже багатьох тисячних ескізів, от та от він шукав форму, та пан Богдан сьогодні говорив про Моїсея, але все ж таки той портрет, який в нас зараз в холі, який, я так розумію, навіть не отримав власну якусь назву, він є ось тим внутрішнім світом митрополита. Ну і в тому є ще теж певний такий автобіографічний, мені здається, акцент самого Олекси Новаківського. Так, друзі, на цьому ми закінчимо нашу відкриту зустріч. Подякуємо нашим спікерам. І ви можете поспілкуватися в неформальній атмосфері, позадавати питання. Звісно, пані Ганна. Людині, яка співпрацює у працюванні того графічного доробку Олекси Новаківського разом з паном Ігорем, ще раз нагадати про актуальність тої роботи. От я пану Ігорю передала наступну партію рисунків, яка є присвячена війні. І ви знаєте, я їх не так давно знову для себе відкрила, знайшла. І я як побачила ті рисунки, я відразу свою особисту реакцію після 24 лютого 22-го року, як ми всі то сприйняли, і як ми дивилися на поведінку тих воїнів великої сусідньої країни, як вони себе ведуть,